Колеса огляду поки не буде, про це пише «Акцент». На останньому засіданні Черкаський міськвиконком підтримав зміни до міського бюджету на суму офіційних трансферів обласного і державного бюджетів. З невеликими уточненнями в межах існуючого ресурсу підтримано перерозподіл видатків з об'єктів бюджету розвитку. Зокрема, 1,2 мільйона гривень, які були заплановані раніше на встановлення колеса огляду у ювілейному парку, нині перенаправили на ремонт дахів в закладах системи освіти. Про майстра, який відроджує забутий промисел виробництва гужового транспорту, пише газета «Вечірні Черкаси». Умілець із села Сумки Сергій Тимофіїв виготовляє весільні і прогулянкові карети, бітки, фаланди та фаетони. Його вироби вже відомі у різних куточках країни. На роботу чоловіка надихнула любов до коней, яких тримав на господарстві. 3 роки тому узявся майструвати першу карету. Це була невелика двоколісна бітка під упряжку одного коня. Сьогодні у колекції чоловіка 4 карети, а 2 вже знайшли своїх власників. Проєкт облаштування території Нижнього парку Шевченківського національного заповідника в Каневі та спорудження там поетично-співочого поля обговорили члени Національної спілки архітекторів України та члени Вищої ради митців при ОДА. Під час засідання архітектори, скульптори та художники дійшли спільної думки і обрали один з поміж 2 запропонованих проєктів. Про це пише «Молодь Черкащини». Проєктом передбачено влаштування сценічного простору та амфітеатру на 500 місць з додатковим благоустроєм території, яка об'єднає поетично-співоче поле з набережною Дніпра та приплавом Тарасова гора. На набережні влаштують альтанку, видові майданчики, скрізь буде зроблено сучасне освітлення. Нового начальника днями представили колективу інспекції захисту прав споживачів у Черкаській області. Ним став корінний черкащанин Михайло Бінусов, який має чималий досвід державної служби на керівних посадах, повідомляє Черкаський край. Церемонії представлення нового начальника колективу провів начальник управління захисту прав споживачів та реклами Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Качанов. Новопризначений керівник пообіцяв працювати на високому професійному рівні.